Селям алейкум, вітаю всіх глядачів телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в різних країнах світу. І ви знаєте, що ми намагаємося ознайомити вас і запрошувати до наших етерів людей, які також знаходяться не лише в Україні, і щоб бачити нашу війну з різних боків. Найбільш мені приємно, коли до нас долучаються люди, які може давно вже не живуть в Україні, але вони є українцями, залишаються українцями і беруть активну участь в тому в допомозі України. І такий гість у мене сьогодні. Він з однієї з країн, яка найбільш допомагає Україні з усіх країн світу. Це Естонія. І наш гість це професор міжнародного права Євген Цибуленко. І він також голова земляцтва українців в Естонії. Селям алейкум, пане Євген. Алейкум, слава Україні. Я радий, що ви знайшли час. Я знаю, що відбувається в Естонії, і в принципі я знаю, яка там підтримка України. І загалом, в принципі, завжди була і зараз у зв'язку з самітом НАТО. Е, але все ж таки, все одно я хотів би, щоб ви розказали нам, тим, хто знаходиться в Україні, і крім того, нас дивляться багато і військових, і волонтерів, і різних людей. Про вашу роботу там, про те, як ви будуєте стосунки з естонським суспільством, з естонською владою, як вони реагують на вас, і як ви співпрацюєте на допомогу нашій армії, нашій країні. Ну, я просто зроблю невелике зауваження. Можливо, це можна буде потім якось там виправити з самого початку. Справа в тому, що я був головою з 17 по 19 рік, тобто зараз я вже не є головою українського земляцтва, хоча, звичайно, я активно там продовжую працювати. А що стосується взагалі Естонії, це дійсно так. Естонія це країна, яка надає найбільшу допомогу у світі, якщо рахувати у відсотках ВВП, тобто Естонія надає більше 1%. В принципі, тільки дві країни в світі зараз надають таку допомогу: це Естонія і Латвія. Обидві країни дають більше 1%. І інколи Естонія на перше місце виходить, інколи Латвія. Тобто ми соревнуємося, намагаємося в цьому сенсі між двома країнами. Причому це стосується як допомоги взагалі, так і безпосередньо військової допомоги. Причому треба розуміти, що Естонія почала активно надавати військову допомогу ще до початку широкомасштабного вторгнення, ще з 2014 року, коли почалась війна безпосередньо з Московією. І взагалі Естонія в тому числі була одна з перших країн, яка надала літальну зброю, ще теж таки до початку широкомасштабного озброєння разом з Литвою. Це була, мабуть, досить символічна тоді допомога, там пістолети передали, але все одно тут треба було зрушити це питання з міста, тому це було дуже важливо. І вже безпосередньо перед початком повномасштабного вторгнення Естонія також передала джавеліни, намагалася узгодити це зі Сполученими Штатами, що було теж досить важко, тому що, як ми знаємо, на жаль, Сполучені Штати дуже обережно ставляться до допомоги Україні. Але Естонія спромоглася це зробити, і вже коли почалося широкомасштабне вторгнення, тоді українські військові зустрічали російські танки вже в тому числі естонськими джавелінами, що була дуже серйозна допомога. Але і надалі Естонія дуже активно продовжувала допомагати. Якщо повернутися знову ж до періоду ще до повномасштабного вторгнення, Естонія допомагала також лікуванням українських військових, в тому числі військових лікарів, які були поранені, допомагала тренувати українські сили спецоперацій, надавала дуже багато допомоги матеріальної, в тому числі і різними медицинськими приладдями. Тобто, дійсно, Естонія допомагає, і знову ж таки я кажу в першу чергу про державну допомогу, але не треба забувати, що Естонія дуже активно допомагає також на приватному рівні, тобто були опитування, майже всі естонські родини так чи інакше якось допомагали по приватним каналам в Україні, тобто підтримка була шалена, починаючи вже з 2014 року.
Крім того, Естонія, вона є таким, якщо можна сказати, голосом України. Тобто естонський парламент був, Рігі Когу був парламентом, який перший прийняв ряд резолюцій з дуже такими важливими визначеннями. До речі, я там приймав, в тому числі теж брав участь в підготовці деяких матеріалів, зокрема щодо визнання дії російської армії геноцидом в Україні, а також щодо створення трибунала зі злочину агресії, де можна буде судити Путіна та його камарилів. Але, в принципі, почалося з того, що, ну, якщо навіть трохи подивитися в історію, Естонія була, до речі, першою країною, яка визнала Голодомор 32-33 року геноцидом українців. Це ще трапилось в 1993 році. Але Естонія, як я вже сказав, була і першою разом з Литвою країною, яка визнала сучасні дії Росії в Україні геноцидом. Крім того, були резолюції, які, наприклад, закликали закрити небо. Це теж трапилось буквально на початку широкомасштабного вторгнення. На жаль, наші західні партнери не прислухались, але принаймні Естонія намагалася, щоб небо над Україною було закрито з першого дня фактично широкомасштабного вторгнення. Була резолюція, як я вже сказав, до визнання геноциду. Крім того, були резолюції, де Росія була визнана державою терористом, одною з перших. Крім того, знову ж таки закликали Естонію створити цей трибунал щодо злочину агресії на рівні парламенту, закликала виключити Російську Федерацію з Ради безпеки ООН. Також, ну, це було в новинах дуже багато свого часу. Естонія була одною з перших країн, яка розпочала розгляд питання, як заборонити росіянам в'їзд в Європейський Союз. І хоча на рівні всього ЄС не було підтримано, але знову ж таки всі фактично прикордонні країни, включаючи Естонію, вони заборонили в'їзд росіянам, окрім там дуже обмеженого кола виключень. В принципі, просто так росіяни не можуть в'їхати в ЄС через естонський кордон, також латвійський, литовський. Та, звичайно, є інші лазівки, коли вони там можуть зараз через Грузію, там якось летіти до Німеччини чи іншими шляхами, але навіть на рівні Європейського Союзу теж ця процедура була суттєво ускладнена навіть тими країнами, які повністю не заборонили в'їзд росіянам на територію своїх країн. Тобто, безумовно, Естонія вона підтримує Україну майже по всім напрямкам. Якщо повертатися к сьогоденню, як відомо, Естонія одна з тих країн, яка дуже активно підтримує надання Україні членства в НАТО, що зараз найбільш актуально. Знову ж таки, не всі підтримують Естонію, на жаль, серед наших партнерів. Взагалі зараз дуже незрозуміла позиція Сполучених Штатів і Німеччини, але перемовини вони продовжуються, і які будуть результати, ми побачимо вже дуже скоро. Тобто ситуація дійсно така дуже напружена. Що стосується безпосередньо української діаспори в Естонії, до речі, ще одне питання. Естонія була одна з країн, яка знову ж таки на перших містах в світі, яка прийняла українських біженців, якщо знову ж таки рахувати на душу населення. Це при тому, що у нас навіть немає спільного кордону з Україною. І при всьому цьому Естонія надавала українським біженцям дуже такі гідні умови проживання, ніхто там не жив в якихось спортзалах, всіх розміщували або в готелях, там, коли вже ситуація стала зовсім складною, найняли цілий паром такий великий, тобто люди на ньому жили, тобто мали кожну свою каюту, ну, звичайно, не маленькі були, але принаймні там була така загальна суспільна територія на цьому паромі, де їх там годували і надавали їм різні послуги. Тобто, ну, зараз він вже розселений. Тобто Естонія дуже активно допомагала також українським біженцям. Ну, діаспора, безумовно, вона дуже активно працює з естонським урядом. Це досить цікаво, тому що, ну, повертаючи на початок 90-х, коли Естонія виборювала знову повернення своєї незалежності,
такі свідомі українці підтримали Естонію дуже активно ще на той період, коли не було зрозуміло, чим це закінчиться. Щодо розвалу СРСР, і естонці вони це дуже добре пам'ятають, тому що взагалі українська діаспора, ну треба це чесно визначити, в Естонії вона була така розколота. Були дійсно українці, які не втратили свою українську ментальність, розмовляли українською мовою тощо, свідомість. Але були такі українці, які були типовими такими радянськими людьми, ну, совками, як то кажуть, повністю асимільованими. І, в принципі, вони набагато відрізнялися від росіян. До речі, багато людей дивувалось, чому українці в Естонії там голосують, скажімо, за Януковича. Ну, це голосували саме такі пострадянські люди, тому що, в принципі, більш активні українці, вони добре інтегровані, не дуже часто отримували це естонське громадянство. А тут, як в Україні, не можна мати два громадянства, тобто, відповідно, вони вже не були громадянами України, голосувати не могли на українських виборах. Голосували саме ті люди, які не стали громадянами Естонії. От серед них було дуже багато нащадків тих людей, які були завезені під час окупації. Тобто, дійсно, українська діаспора, вона така досить рознородна, різнорідна, але справа в тому, що вона дуже-дуже сильно стала більшою останні роки. В першу чергу була така, ну скажімо, грубо кажучи, було біля 20 тисяч українців в Естонії. Це, в принципі, була друга після росіян діаспора національна в Естонії. Але після того, як Україна ввела, верніше, Європейський Союз безвіз з Україною, сюди пішла нова хвиля, то ще близько там 20 тисяч приїхало. І зараз, коли от почалась повномасштабна війна вже, то біженців приїхало більше, ніж тут було українців, навіть враховуючи ту хвилю після безвізу вже. То, звичайно, кількість українців зараз дуже сильно стала більшою, і відповідно українці дуже активно допомагають збирати кошти, допомагають збирати гуманітарну допомогу. Це йде через Український культурний центр, який безпосередньо навіть керівники це все возили на фронт, а не тільки в Україну, а саме на фронт. Тобто дуже люди активно допомагають в різних напрямках. Так що працюємо. Пане Євгене, я тут прочитав вашу трохи біографію. Ви були в числі тих людей, тих естонських громадян, а ви громадянин Естонії вже там більше ніж 10 років. Серед тих громадян, яких росіяни назвали русофобами і навіть заборонили вам в'їзд в Росію ще давно. Водночас я знаю, і всі ми знаємо, що в Естонії багато досі живе людей російського походження і проросійських переконань. І особливо в Талліні, ну, в містах, я про Нарву вже не кажу. Скажіть, будь ласка, наскільки ось просто останніми роками змінилося, може там, я не знаю, ставлення до Росії в Естонії, наскільки суспільство змінилося або ні? Як вам особисто, чи комфортно зараз в естонському середовищі, і чи чутно голоси тих, хто діє на підтримку Росії, хто каже, що там українці геть, там ми не будемо підтримувати Україну, Росія наші там браття і сестри, тощо є таке явище, чи які пропорції підтримки російських наративів тощо? Ну, це насправді така велика проблема. Справа в тому, що під час радянської окупації в Балтійські країни завезли дуже багато росіян. І на момент розпаду Радянського Союзу в Естонії було приблизно 30% росіян, в Латвії навіть більше, біля 40%. В Литві їм повезло трохи, у них було набагато менше, там біля 80%. В деяких великих містах було ще більше, в Талліні, скажімо, було біля 40% росіян, в Нарві там
естонців взагалі 2-3% всього, тобто Нарва вона була повністю зруйнована під час Другої світової війни, причому саме радянськими військами, там естонців майже не залишилось. І, безумовно, серед росіян дуже великий процент він підтримує Путіна, на жаль, це факт. І взагалі російську діаспору можна поділити на 3 частини. Тобто, як відомо, Естонія не надала громадянство всім автоматично. Я взагалі вважаю, що це був геніальний такий крок естонського уряду, Латвія, до речі, теж. Хоча це дуже критикували різні правозахисні групи в Європі, в тому числі. Але справа в тому, що Естонія надала автоматичне громадянство тільки тим, хто був громадянином Естонії під час Першої республіки до Другої світової війни або їх прямим нащадком. А також в якості виключення людям, які підтримали проголошення незалежності. Тобто, коли проголошували незалежність, назбирали підписи. Якщо людина, росіянин, ставив свій підпис за незалежність Естонії, їм давали таку картку, і потім через цю картку можна було теж отримати громадянство. Інші люди, вони громадянство автоматично не отримали так звані сірі паспорти. Тобто вони були не громадянами, вони мали вибір. Вони могли пройти звичайним шляхом натуралізації, отримати естонське громадянство, залишитись цими так званими сірими паспортами або отримати громадянство інших країн. І от приблизно там майже ровно по третинам, третина натуралізувалась, стала естонськими громадянами, десь третина залишилась не громадянами, біля третини стали російськими громадянами. Це, звичайно, дуже допомогло Естонії дуже швидко просуватися на шляху ЄС і НАТО, тому що ці найбільш такі радикальні промосковські елементи, вони зазвичай естонське громадянство не отримали і, відповідно, не могли голосувати і блокувати різні рішення, як Естонія просувалася на шляху європейської інтеграції. Хоча вступ до НАТО і ЄС був зовсім не таким легким, деякі люди помилково вважають, що ось там Балтійські країни майже там автоматично в НАТО взяли, це зовсім не так. Це було досить контроверсійне питання, і це було зовсім неочевидно, це була дуже велика робота, дуже активна робота Балтійських країн, щоб війти до НАТО і до ЄС. Але справа в тому, що країна з самого початку розуміла, що це абсолютний імператив, був певний консенсус серед політичних сил, ніхто це не оспорював, тому що ці сірі паспорти не допомогли відсіч відповідно ці радянські проросійські сили від політики. І відповідно Естонія стала досить швидко членом Європейського Союзу і НАТО. Ну, постійно це чисельність людей без громадянства та з російським громадянством не зменшувалось, тому що просто в силу суто таких фізичних причин багато цих людей були вже похилого віку, пішли в інший світ з часом. Тобто, якщо на початку кількість цих негромадян була там біля 30%, зараз там біля 6%, мабуть. І звичайно, частина натуралізувалася, серед них теж є різні люди, є люди, які інтегровані, але є люди, які підтримують Росію. Тут в чому ще була велика проблема. Естонія, вона постійно в топ-10 країн по свободі слова, по свободі інтернету, вона навіть постійно змагається з Ісландією за перше-друге місце. Тут свобода слова завжди була такою священною коровою, тому тут ніяк не обмежувалися російські канали, телебачення, тобто на всіх кабельних каналах був повний набор цих російських каналів. Тобто це російськомовне населення, воно це дивилося, їм там промивали мозги постійно. Не дивно, що вони мають такі погляди. І от скільки я не закликав, в тому числі естонських урядовців, якось це обмежити, вони казали, ну, свобода слова, ми нічого не можемо це зробити. Хоча я пояснював неодноразово, що якщо ми кажемо про свободу слова, навіть якщо подивимося на Міжнародний пакт
громадянським політичним правам, то ми побачимо, що після статті 19, яка стосується свободи слова, є стаття 20, де прямо сказано, що пропаганда війни та різні спічі повинні бути заборонені. Причому це навіть не право держави, а є прямий обов'язок, власне. Але не доходив цей меседж, як то кажуть. Але після вже початку повномасштабного вторгнення все ж таки схаменулися, і зараз всі ці російські канали пропагандистські в Естонії закрили. Більш того, навіть доступ до найбільш таких ідіозних російських сайтів в інтернеті теж закрили. Тобто, звичайно, це ситуація трохи змінила. Ну, більш того, багато людей, які такі були відкрито проросійські, вони побачили, що толерантність суспільства зменшилась дуже сильно після початку повномасштабного вторгнення, вони так затаїлися. Вони вже, мабуть, так відкрито це намагаються не казати. Ну, крім того, дуже така велика категорія, як на Донбасі було, які вони за мір, розуміли, за який мір вони. В Естонії не було, принаймні не були, результати не були оголошені таких соцопитувань, але було таке соцопитування в Латвії. В принципі, в Естонії, в Латвії ситуація дуже схожа в цьому сенсі. Тобто, думаю, що в Естонії ситуація приблизно така сама. Тобто там, якщо я вірно пам'ятаю, грубо кажучи, 20% було відкрито за Україну, серед російськомовних саме, 20% там за Росію, а інші були от саме такими за мір. Да? Зрозуміло. При тому, що, скажімо, латиші, вони там 98% підтримували Україну. Там підтримка Росії, вона була статистичної цієї погрешності десь. В Естонії, в принципі, певна ситуація приблизно та ж сама. Тобто, безумовно, є росіяни, які підтримують Україну, але я не можу сказати, що їх багато. Є дійсно такі люди, нібито нейтральні, є, які відкрито підтримують Росію, але все ж таки хороша новина тут в тому, що фактично всі ці люди не мають майже жодного політичного впливу на політику Естонії. Тобто вони там можуть десь бухтіти у себе на кухнях, там писати злобні коментарі там в Фейсбуці, там є у них там такі групи, вони по кунсткамі розбираються, якщо треба подивитися, що відбувається, можна туди сходити, побачити. В цілому, я кажу, якось на політику Естонії вони, в принципі, не впливають, тому тут можна не турбуватися. В принципі, щодо ставлення до біженців, то дійсно естонці підтримують біженців абсолютною більшістю, місцеві росіяни там десь 50. То теж різниця дуже така серйозна в цьому сенсі. От така у нас ситуація. Дякую за таку докладну відповідь. Дуже цікаво. А спостерігаєте ви таке явище? От, наприклад, у Литві дуже розповсюджене. Туди прибуло багато росіян, які, це моя особиста думка, вдають з себе біженців політичних, причому їх ніхто не переслідує. Я маю на увазі тих людей, які називають себе ліберальними журналістами, опозиційними політиками російськими тощо, які просто впритул не помічають Україну і війни, які просувають свою повістку, які, там, хтось просто за мир, а хтось привертає увагу до того, що росіянам погано, а Україні, тобто вони демонстративно не закликають не допомагати українській армії, українській державі, тобто стоять так осторонь, м'яко кажучи, при тому їх помітно багато. Чи є такі рухи, такі не пропутінські, може бути, а такі напівпроросійські або зовсім проросійські? І Хороші наскільки... росіяни, да. Хороші росіяни, да. Багато у вас там таких, ні? Є, мабуть, не так багато, як в Латвії і в Литві. Є і реально росіяни, які підтримують Україну так досить активно. Тобто різні є. Та категорія хороших русських, безумовно, теж є, хоча, мабуть, хороших русських. Мабуть, не так багато, як в Латвії, в Литві дійсно, але, в принципі, в естонському суспільстві, на жаль, є таке. Є різні конференції, куди запрошують
таких, якщо навіть і не в Естонії, от була велика конференція, там Муратов приїздив, там розповідав, як завжди, що там Захід, який там не зупинив Путіна вчасно, мабуть, не набагато краще, ніж сам Путін. Оцю всю типову для хороших росіян байду ніс. Ну, я там теж декілька питань поставив на цій конференції. Правда, Муратов вже пішов, там Соболь за нього відбувалося. Ну, справа в тому, що, ну, на жаль, є таке. Але, в принципі, я б не сказав, що дуже багато. І, в принципі, естонці в переважній більшості розуміють це дуже добре. Ну, власне, це зрозуміло, тому що історичний досвід країн Балтії він досить схожий на історичний досвід України, ну, з тільки різницею, що Естонська Республіка проіснувала між Першою та Другими світовими війнами до окупації російської. Відповідно, тут, мабуть, ще більше людей залишилось, які ще пам'ятали ту Першу Естонську Республіку. Ну, в цілому, досвід історичний, він дуже-дуже схожий. Тобто були всі ці депортації тут, і знищення людей, всі ці цензури. Ну, всі, так би кажучи, прелісті цього радянського раю. І, відповідно, естонці вони дуже добре розуміють, що таке Росія, як до неї треба ставитись, тому, власне, Естонія була завжди голосом світі України, як і інші Балтійські країни. Хоча, з іншого боку, як ми бачимо, історичний досвід не завжди допомагає, скажімо, та ж Угорщина, я теж був 56-й рік, але чомусь, ну, там, звичайно, теж угорці дуже різні бувають. Я знаю дуже багато угорців, які не підтримують Орбана, вважають його національною ганьбою, підтримують Україну, але все ж таки суттєва частина угорського суспільства, як відомо, Росію підтримує. І це дійсно для мене не зрозуміло абсолютно, тому що вони дійсно мають. Я можу там зрозуміти французів, які там бачили росіян, там якихось цих іммігрантів, мабуть, після громадянської війни в Росії. А армію так вони взагалі ще на початку 19 століття бачили, вже забули, мабуть, це. Але, скажімо, угорців я не розумію. А Ну, скажіть, пане професоре, а скажіть, будь ласка, а як ви просто це цікаве питання, вашу думку почути? А як взагалі зрозуміти ось трійку країн європейських, які менше за всіх підтримують Україну, очолює цю трійку, до речі, не Угорщина, а Болгарія. А на другому місці, а ні, я брешу. На першому місці Словаччина, де лише 4 людини з 10, ну за соцопитуванням, вірять, що Росія напала на Україну, 4 з 10. Значить, Болгарія на другому місці у цій ганебній історії. І в Угорщині, до речі, все ж таки більшість, 54% вірять, що знають і думають, що Росія таки напала, що Росія агресор. Я зараз не кажу не про політику урядів. Наприклад, уряд Словаччини поводиться просто дуже круто і підтримує Україну. Але що з населенням таких різних країн? І це ж нібито не Сербія, яка там хоробливо залежна від Росії. З угорцями може бути тут імперська така, якби традиція угорська, вона наклалася. А на вашу думку, що це за феномен? Причому я взагалі хотів з вами про Східну Європу поговорити, так? А тут такі хворі пацієнти Східної Європи, на відміну від Балтії, там від Польщі, Чехії тощо. Що відбувається? Чому так досі? Ну, Словакія це дійсно такий досить цікавий феномен, при тому, що дійсно, як ви сказали, в принципі, уряд Україну підтримує досить активно, як, до речі, уряд Болгарії, хоча там, звичайно, були коливання, але в принципі, якщо навіть не офіційно, то ж Болгарія дуже багато зброї поставляла в Україну, чого не було від Угорщини, наприклад, принаймні офіційно зовсім. Але ну, з Болгарією якраз більш-менш зрозуміло, тому що це завжди була така вісь православних країн, там Сербія, Болгарія, братушки, тобто там Угу. історичний досвід, допомога в звільненні від Османської імперії, тобто весь цей романтизм. Тобто, ну, в Радянському Союзі не було, там пам'ятник Олександру II, скажімо, в центрі Софії стоїть там. І величезний такий поповник стоїть теж рядом. Ну, відповідно, так. Тобто там якісь були ці, тим більше, до речі, під час, скажімо,
холодної війни радянських військ в Болгарії не було. Тобто це вважали, що країна така надійна, і радянські війська там не стояли, на відміну від Чехії, тої самої Німеччини. Тобто тут ще можна це якось зрозуміти, хоча теж я просто теж спілкуюся з різними, в тому числі болгарами, і дуже багато з них вони Росію дуже негативно оцінюють, але а щодо Словаччини, це дійсно для мене загадка в певному сенсі. Чому так? Ну, в принципі, мабуть, тут загальна проблема в тому, що дійсно Словаччина вона була, ну, якщо брати саме країни ЄС, досить корумпована по ЄСовським стандартам, і там все ж таки був певний вплив місцевих цих олігархів, якщо їх так можна назвати, мафії. Там, де таке правління, там завжди є проблеми з свободою преси, яка там не завжди може об'єктивно висвітлювати ситуацію. Мабуть, в цьому відповідь, але я кажу, точно не можу сказати. Тобто для мене це теж своєрідна загадка така. Тому як Пане відбувається Євгене, тут. ще хотів розказати вам, що, наприклад, у мене товариш є, він зараз у Польщі з сім'єю, і він розказав буквально вчора, що Варшавою йшов марш, десь, ну, він оцінив його там десь 2000 людей під гаслами «Бій Бандеру, бій Україну». А що це таке? Що це такі за рухи, які всередині країни, які підтримують? Ну, Польща більш за Польщу, ну це одна з провідних країн у підтримці України. Що це за сили і як це працює взагалі в Європі зараз, такий антиукраїнський фронт? Ви це бачите? Ні, ну безумовно, в будь-якій країні, і Польща не виключення, є проросійські сили, як і прямо корумповані Росією, так і так звані корисні ідіоти просто. Ну, треба розуміти, що для такого міста, як Варшава, 2000 осіб, це, в принципі, невелика така демонстрація зовсім, при тому, що там була контрдемонстрація, там як поліція розводила. Тобто, в принципі, безумовно, в Польщі такі сили вони є, але вони не мають великої підтримки. Окрім того, звичайно, є польські націоналісти, які там історично мають відношення до українських націоналістів. Всі ми знаємо, що відносини Польщі і України мали певні драматичні моменти з обох боків, причому дуже серйозні. Тому, в принципі, ну, абсолютно більшість суспільства розуміє, що зараз не час просто це все заглиблюватися і наоборот намагаються якось там зробити там сумісні різні комісії, істориків, щоб якось це все вирішувати в такому нормальному правовому полі. Ну, безумовно, є певна кількість людей, яка це все використовує. І, в принципі, Росія, вона дуже активно взагалі грає, вона підтримує цих крайні правих, крайні лівих, фактично всі деструктивні сили. І ось націоналісти дуже часто вони підпадають під вплив Російської Федерації, інколи їх навіть темно грають, просто використовуючи їх такі страхи, інколи відкрито, як там фінансуючи ту саму Ле Пен у Франції, так? Ну, справа в тому, що я не думаю, що в Польщі це велика проблема насправді. Тобто там скоріше більше проблема з цими фермерами, які були занепокоєні Ні, тим, для що Польщі це не дуже характерно. Я тому і навів цей приклад, тому що навіть у Польщі таке є, так? В інших ну, це країнах. демократична країна. В демократичній країні, звичайно, є весь спектр думок, це зрозуміло. Інше питання, скільки відсотків цього спектру. Хоча, в принципі, в будь-якій країні це відомо, там ну, біля 20% це більш-менш такі, скажімо, ксенофоби, так їх називаємо. Да? І, безумовно, от серед цих 20% у них завжди є такі більш-менш стабільні електорати ультраправих і так далі. Тобто, ну, це є везде, тобто всюди. Тобто, це демократія. Демократія А наша. як так, пане Євгене, як так відбувається? Просто от такої що з більш широкої точки зору, з вашої.
науковий, що так нібито такі вороги ліві, крайні ліві і крайні праві чомусь часто просто зустрічаються в одній точці, і ця точка є проросійська позиція або позиція не на підтримку України. Ну, наприклад, ці пацифісти, ліваки і інші подібного плану люди кажуть про мир на будь-яких умовах. Тобто, і це підтримують, до речі, російські так звані ліберальні пропагандисти, в тому числі які в Естонії бувають. Ось я прочитав, ну я так здивувався трохи, коли такий аналітик, економіст, соціолог Владислав Іноземцев, людина, яку я знав, зараз просто вони десь гастролює, пропонує Україні фактично здатися на тих, зупинитися станом на зараз і помиритися з Росією, і типу, після того нас візьмуть у НАТО, що дуже сумнівно, це маніпуляція, так, да? Але є ліві, які кажуть, то не треба воювати, не треба там постачати зброю, як там в Болгарії був скандал, там навіть з президентом. Значить, а праві взагалі кажуть, що Путін це захисник цивілізації, ну проти ЛГБТ+, і ми тобто одночасно крайні ліві, крайні праві грають на боці зла. Що це за феномен такий? Або може це і не вперше в історії відбувається? Ну, власне, для мене ніякого феномену тут немає, тому що насправді крайні правий і крайні лівий це майже те ж саме. І взагалі, тих, кого називають крайні правими, зазвичай вони такі ж самі ліві, просто маючи певну риторику, та ж саме проти ЛГБТ там, чи мігрантів, які просто переміщують їх до цього умовного правого лагерю. Але якщо ми подивимося на інші їх речі, скажімо, на економічну там програму, якісь базові принципи, це такі ж самі ліваки насправді. Взагалі, ну, це так історично склалося, але це дуже невірний підхід, тому що, ну, кажуть, от фашисти це типово такі Так. ультраправі. Да? Хоча фашисти правими були, ну, мабуть, тільки в Португалії, ну, мабуть, класичний фашист в Іспанії. От, скажімо, нацисти, да? Це взагалі були, ну, хто знає, той пам'ятає, що це були націонал-соціалісти. Але їх знову ж таки відносять до крайне правих, хоча з якого бісу, як то кажуть. Якщо вони націонал-соціалісти. Просто там в Радянському Союзі були інтернаціональні соціалісти, а в Німеччині були націонал-соціалісти. Але і ті були ліваками. І це теж відомий факт, що Сталін на одних з виборів в Німеччині нацисти отримали більшість саме тому, що Сталін запретив блокуватися комуністам і соцдемам. Тому що вважав, що соцдеми вони такі опортуністи, а нацисти вони ближче соціально такі близькі до комуністів. І, власне, от не давши сформувати цю коаліцію комуністів і соцдемів, фактично він відкрив дорогу Гітлеру до влади. Тобто в цьому сенсі для мене ніякого феномену немає. Як і в тому, що Росія підтримує і тих, тому що Росія просто підтримує абсолютно всі деструктивні сили, які несуть якийсь хаос, якісь проблеми. Тобто, як я люблю казати, там не все багаття розпалює Росія, але нема такого багаття, коли б Росія не додала бензину. Ой, На свій слухайте, багаття. пане Віне, а щодо подій у Франції, що думаєте про це? От, власне, це ілюстрація того, про що я казав. Тобто, безумовно, ці всі протести не Росія інспірувала, тобто у них там свої є проблеми, це 100%, але то, що Росія додавала туди бензину, це 100%. Ну, наскільки це було успішно чи ні, наскільки посилили ці протести, ну, тут важко сказати, але те, що Росія допомагала їх розпалювати, як і будь-які інші деструктивні події в Європі, це 100%, це вже було відстежено. Ці були ці групи там підтримки в Фейсбуці, в Твіттері, ботаферми. То все там антивакцинатори, всі ці от ліваки, всі ці Брексити, все це, хоча так, воно починалося не в Росії, але Росія дуже це все активно підтримувала і розпалювала. Я пам'ятаю, Євгене, як я в 17-му році навесні
В адміністрації так сталося. В адміністрації президента Макрона я намагався переконати французів, що треба закривати франкомовну Russia Today, яка базувалася в Парижі, яка нараховувала 200 людей франкомовних французів, переважно. Майже всі французи працювали на Росію. Вони заборонили цю пропаганду лише після початку тотального вторгнення. А до того вони терпіли це. Ну, власне, Скажіть, як і в Естонії, про що я так. казав. Мгм. Та ж сама ситуація. Ну, зараз, в принципі, західні еліти більш-менш прозріли, або це стосується все ж таки більше Східної Європи, умовно Західної Європи, та включно там з Австрією, я не знаю, там або Південна Європа, вона ще так не прозріла, як треба. Як би ви оцінили тверезість країн НАТО, країн ЄС? Ну, якщо ми дивимося на європейський континент там з півночі на південь і зі сходу на захід. Щодо Росії тверезості. Ні, ну прозрівають, безумовно, просто цей процес, ну, він дуже велика інертність, і він тому йде дуже повільно, на жаль. І, в принципі, от зараз це питання вступу до НАТО, це дуже добре все це так наочно демонструє, тобто Східна Європа майже все підтримує від України до НАТО, Північна Європа теж, скандинавські країни підтримують, деякі західні країни, навіть Франція, що стала для багатьох Так, сюрпризом, я теж вже здивований був. Да. підтримує. Але так, от Сполучені Штати, Німеччина є тормозом, Сполучені Штати, як не дивно. І справа в тому тут, ну так, тобто ми бачимо, що я не політик, не дипломат, тому можу казати прямо, що просто багато американських спецслужб вони виявили свою просто повну професійну непридатність, тому що вони не могли зробити вірних якихось прогнозів. Тобто ми всі бачили, як вони там вважали, що Київ захоплять за 3 дні, а Україна там за пару тижнів. І безумовно, Байден, ну, він вже стара людина, тобто, що не казав, але він поводиться як боягуз, прямо скажемо, не дуже розумна людина. Просто, ну, Ой, сподіваюся, що це просто через його поважний вік, але маємо, що маємо, як то кажуть, тому що, в принципі, немає взагалі жодного раціонального аргументу, чому Україна не повинна бути запрошена в НАТО зараз. Якщо навіть хтось там, та ж саме Сполучені Штати, щось там ще бояться, цей Пригожинський мятеж показав, що там бояться взагалі нема чого. Вже, мабуть, найбільш розумна людина це вже зрозуміла. Але справа в тому, що всі ж розуміють, що вступ до НАТО це процес досить таки тривалий. Тобто, ну, ми зараз це бачимо зі Швецією. Тобто, от одна країна, ну, дві, не ратифікує, Туреччина і Угорщина, і все, процес призупинився. Тобто, якщо яка країна якась там вважає, що ще рано Україну приймати до НАТО, ну просто не ратифікуйте вже на тому етапі вступ, там пригальмуйте це до певного часу, коли ви будете вважати, що там все вже нормально, і все. Що заважає почати процес? Нічого, нема просто раціональних аргументів. Що я кажу, початок вступу це ще не є повне членство. Якщо не кажуть, ну це нас війну якось там втягне. Як воно втягне, якщо Україна ще не буде повноправним членом, а просто розпочне процес? Ніяк. Тобто немає аргументів. Коли там кажуть, що Україна там не відповідає якимось там стандартам, ну так, дійсно, НАТО це не просто. Угорщина відповідає, Туреччина відповідає, демократія. От саме те, що, ну, мабуть, Угорщина відповідала, коли вона входила, але Туреччина, вона дійсно вона не відповідала ні коли її брали до НАТО, ні зараз, тим більше. Її брали чисто через таку політичну цілесообразність. Ну, тобто, ну, власне, справа в тому, що якщо брати військову компоненту, хоча це є військово-політичний альянс, і там, звичайно, є політичні вимоги також, в принципі, все ж таки там, на відміну від ЄС, де там більш економічне, політичне питання, в НАТО все ж таки головне питання це військове воєнне питання. І відповідно, всі ми бачимо, що українська армія зараз це об'єктивно друга армія, якщо не рахувати ядерну зброю, друга армія в НАТО після Сполучених Штатів. Більш того,
українська армія може робити те, що не може американська армія робити в принципі, тому що жодний американський солдат він кроку не зробить без повного там авіаційного превосходства над супротивником. Тобто в тих умовах, як зараз наступає українська армія, американська армія просто кроку не зробить Це банально. абсолютно точно. І Залужний прямо це сказав. І дякуємо йому за це інтерв'ю. Так, Він просто дуже сказав, як є. потужне інтерв'ю. Просто за протоколами НАТО рух взагалі неможливий контрнаступ, а він відбувається. І ще хтось там дорікає Україні темпами. Чого, про що ви кажете? Я хочу, знаєте, що дійсно там ми можемо по-різному оцінювати Байдена, але істина в тому, що альтернативою йому є Трамп. І я буквально днями бачив там інтерв'ю політика якогось американського колишнього військового, який сказав, що ви маєте встигнути за Байдена, бо за Трампа підтримки просто не буде України. Наскільки ви думаєте, ймовірно повернення до влади Трампа, і чи дійсно так все там на одному гачку президентському висить у Сполучених Штатів, що лише президент вирішує так, ні, давати, не давати, більше, менше тощо? Ну, насправді, це таке дуже глибоке питання, і насправді воно набагато більш драматичне, насправді. Тому що ще Полібій там в Древньому Римі писав, що демократія вона раніше чи пізніше вироджується в охлократію, тобто владу НАТО. І потім країни припиняють своє існування, чи заходять на нове коло, там, якусь диктатуру, чи просто правління якогось доброго монарху. І коли я був студентом, все це читав, то для мене це були якісь цікаві теоретичні викладки, не більш того. Але зараз я бачу, що власне все відбувається так, як писав Полібіт. То цей шалений популізм це власна сучасна форма охлократії. Ми саме бачимо, що демократія вона безупинно котиться до цієї охлократії. Це дійсно проблема, тому що проблема американської демократії, на мій погляд, почалась навіть не з Трампа. Коли люди обирали між Маккейном і Обамою, вони Обами. обрали. От я вважаю, що от в той момент демократія померла. На жаль, мабуть, я трохи драматизую, але це я так бачу, принаймні. Коли його переобрали вже після того, як він в свій перший срок показав, хто він є, тому що в перший срок ще можна там зрозуміти цей феномен «я не расист», там, да? Якось це можна там збагнути. Ну, другий крок, навіть там був у них такий плакат, не пам'ятаю вже в якому штаті, дуже мені подобався. Після того, як Обама пробув перший строк і на другий став балотуватися, плакат був приблизно такий, що якщо ви голосували в перший раз за Обаму, щоб показати, що ви не расист, зараз проголосуйте за іншого кандидата, щоб показати, що ви не ідіот. І от, власне, тим не менше, Обаму переобрали, тобто Трамп вже був фактично, Наслідком. це був вже переобрання, це був вже контрольний вистріл в демократію, а Трамп вже це був ростин патологоанатома. А Власне. слухайте, пане Євгене, ось а чому так? Ось зараз Обама, буквально там пару тижнів, може 3 тижні тому, сказав: ну я не хотів виконувати Будапештський меморандум. Він не дослівно так сказав, але за суттю. Не хотів нічого там про Крим говорити, і він правда ховався, не відповідав там на дзвінки, навіть на імейли тощо. Просто він зник під час окупації Росією Криму, в той час, коли Росія навпаки чекала на реакцію і коригувала свої дії згідно з тим, чи є реакція там Вашингтону, чи ні. Її не було. І він сказав: ну там же більшість була проросійська, симпатиків Росії. Це відповідь навіть не професора там Гарварда, ні випускника Гарварда. Це відповідь якогось там, я не знаю, абсолютно божевільної людини, яка просто позбавила нам мозку. А як така людина, він не вибачився за це, як така людина користується довірою, повагою досі в суспільстві міжнародному, в американському, коли вже люди казатимуть в очі їм, що ви просто не відповідали посаді, за яку обіймали. Це ви просто не злочин. Якщо не злочинець, то просто дурень. І таких обирати не можна. Чому в це коло завжди на нове коло заходить історія, навіть у таких країнах, як Сполучені Штати?
Вже не пам'ятаю, хто з моїх друзів це казав, але це просто геніальна фраза. Він сказав, що всеобще виборче право дало ідіотам можливість голосувати, а соціальні ці сеті, мережі надали їм площадку для агітації. Оце, власне, те, що відбувається насправді. Тобто ми бачимо, що от дійсно всі соціальні ці мережі вони підсилюють цей популізм. А популізм, як я казав, це фактично сучасна ця форма ахлократії. От ми бачимо. Тобто, як відомо, ну це і Черчилль казав, що демократія не дуже добра форма правління, просто всі інші ще гірші. Так насправді і є. Але демократія це далеко не найкраща форма насправді. І дійсно в нього дуже є багато вад, і головна вада в тому, що знову ж таки, коли ми кажемо демократія, кажуть, що це влада народу. Але це ж не так насправді. Демократія це була власть Демоса. Так дословно і перекладається влада Демоса, але Демос це був не весь народ у Греції далеко. То щоб бути Демосом, тобі треба було пройти навчання, здати іспит. Там навіть якщо не помиляюсь, до реформ салону, якщо ти не здавав іспит, тебе взагалі в раби відправляли. Тільки салон це відмінив. І відповідно це був не просто весь народ, а це була сама освічена частина, яка розуміла, як це все працює. У нас же зараз ну, це головна вада демократії, що там голос якогось п'янічки, там голос професора, він має таку саму вагу на вибір. Ну і от маємо, що маємо. Якщо раніше дійсно якось все ж таки, поки не було цих соціальних мереж, людям можна було якось там доносити. Ну, пускай, звичайно, була там певна пропаганда, але все ж таки там були професіонали. Зараз там будь-яка тетя Клава там в Фейсбуці, там, яка може гарно розмовляти, вона експерт усіх питань, у нее там 100 тисяч підписників, і вона відповідно формує громадську думку. І отак воно все і відбувається, на жаль. І, власне кажучи, я не бачу, що з цим можна зробити. У нас трохи ми далеко відійшли від, мабуть, теми нашої Далеко-далеко, сьогодні. але ця тема вона близька до ситуації, в принципі, у світі загалом. І як кому, як не вам, вченим людям, про це думати. Бо я не знаю, я відповіді не знаю. Але те, що відбувається, те, що є загрози переобрання Трампа, те, що є там певне там божевілля в елітах політичних, і те, що там у Сполучених Штатах навіть там не хочуть запрошувати Україну до НАТО. Тощо, ну нібито не було нічого, навіть тотального вторгнення. А скажіть, будь ласка, ось те, що про що заявив Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, про те, що все ж таки консенсус країн НАТО є в тому, що це він напередодні саміту сказав, що план дій щодо членства в НАТО буде скасований для України. Тобто, що це означає? Те, що не буде, тобто те, що прийняття України в НАТО залишиться питанням суто політичним. Хочу, не хочу. А не обкладеним якимись там додатковими умовами, які там важко виконати, важко там сформулювати чітко відзвітувати про їхнє виконання. Тобто не буде до чого чіплятися додатково через те, що цього плану не буде. Це гарно, взагалі, скасування цього ПДЧ. Ну, я вважаю, що це гарно просто через те, що додатковий етап зникає. Просто Угу. ось і все. Тобто, і причому, як ми бачили, цей етап абсолютно не обов'язковий, тому що, скажімо, у Фінляндії та Швеції його не було зовсім. Так. Тобто, ну, чим менше етапів, тим краще. Тобто, це безумовно добра новина, але ну, одна з хороших, але звичайно, якщо не буде політичної волі, то це не допоможе. А як оця політична воля буде формуватися, це вже інше питання. І ну, побачимо. Зараз дуже активно йдуть ці перемовини і напередодні цього саміту. Тобто там може все вирішитись буквально в самий останній момент. Але все ж таки я хочу сказати, що не треба мати якісь завищені очікування, тому що я не думаю, що там насправді будуть якісь такі реальні прориви, що Україну кудись запросять. Тобто, що більш-менш реалістично можна очікувати, на мій погляд, це дійсно якісь
гарантії на період, поки Україна не війде до НАТО. Причому знову ж таки треба постійно це підкреслювати, що ці гарантії повинні бути не альтернативою НАТО, а саме проміжним таким етапом, поки Україна не стане повноправним членом НАТО. Ну, побачимо. Це важко сказати. На жаль, так, все ж таки я Ну, кажу, да, це давайте політична якість. дочекаємося вже до остаточних формулювань, остаточних рішень. Дочекаємося до всього. Фактично, не будемо гадати, нам це не потрібно. Я, коли вашу біографію дивився, з'ясував просто з першої, буквально з першої стрічки, що ви народилися, на відміну від мене, вам пощастило народитися в Криму. Ми ровесники, фактично, там півроку різниці. Але вам так пощастило, ну і я так думаю. А які у вас згадки про Крим? Чому ви там народилися? Які думки про Крим зараз? При тому, що ось буквально днями там інтерв'ю ABC Зеленський сказав про те, що на етапі звільнення Криму там Путін може піти на перемовини щодо збереження своєї влади. Ну таке. Тобто Крим ключова така позиція і зараз, але і в вашому житті Крим теж зіграв якусь роль. І про це особисто теж хочу дізнатися. Ні, безумовно, і тому саме ця війна, що починаючи з 2014 року, була для мене дуже особистою справою. Насправді у мене там жили батьки моєї мами в Сімферополі, тому що батько мій був військовий, ми подорожували все наше життя. І просто, ну, батько мами, мій дідусь, він був досить відомим професором медицинським, працював в Кримському медінституті. Ну і незважаючи на те, що зараз деякі любителі Радянського Союзу з ностальгією вспоминають радянську медицину, насправді це була абсолютно така жахлива річ. Ну і мати, щоб не ризикувати, поїхала саме до батьків до Симферополя, щоб мене там народити, якщо так можна сказати. Тому що все ж таки, ну, маючи батька професора медицини відомого, все ж таки була деяка надія, що буде трохи краще ситуація. Ну і дійсно я в Криму бував досить часто. Коли, скажімо, батько служив у Сирії, я там жив з сестрою у а, дідуся і бабушки моєї там, в Симферополі. Навчався там в школі. Тобто, якщо порахувати, мабуть, разом я десь 7-8 років прожив в Криму. Ну, взагалі я мало де жив в одному місті, тобто, скажімо, в Києві я прожив 11 років, там, в Талліні вже довго дійсно, майже 20 років, а в всіх інших містах я жив там 2-3 роки максимум. Зазвичай, тобто можна сказати, що Крим, безумовно, для мене це місто мого дитинства, тобто з 5 по 10 клас школу ходив. І там мій дід похоронений, батько мати, я не можу його навіть могилу зараз відвідати. Це дуже все важко, безумовно. Але я вірю, що Крим повернеться, тобто у мене немає жодних сумнівів, тут раніше чи пізніше. Ну, сподіваюся, що буде скоріше, звичайно, тому що все ж таки я вважаю, що дана ситуація повинна закінчитися розвалом Росії, її повної денуклеаризації, тобто вся ядерна зброя повинна бути вивезена після цього. Це взагалі повинно бути основною метою України, тому що якщо Росії там залишить хоч щось, це буде означати, що вона все ж таки змогла отримати хоча б якісь свої, досягти якісь свої цілі. Це буде насправді зеленим світлом для всіх диктаторів у всьому світі. Це за цією ситуацією дуже всі уважно спостерігають. В першу чергу це китайські комуністи, безумовно. І якщо я кажу, Росія не буде показово покарана, не буде розділена, всі злочинці не будуть притягнути до відповідальності, це буде означати, що Збройну силу можна використовувати, що можна отримувати
те, що ти хочеш через Збройну силу. Якщо будуть якісь наслідки, вони будуть тимчасово недостатні. Ну, а Китай він довго грає, йому там терпіти якісь санкції там 5-10 років до нього це взагалі не питання. І якщо от цього не стане, то я просто гарантую, що Тайвань буде наступним. А Тайвань, як відомо, він там виробляє там від 60 там по навіть деяким напрямкам 90% напівпровідників і мікрочіпів. Тобто, якщо це виробництво, ну зараз там в пожарному такому порядку намагаються ці мікрочіпи зараз там заводи будують в Штатах, в Європі, там, щоб якось цей дефіцит перекрити, але поки це все побудується, тобто, ну от уявіть собі світову економіку без мікрочіпів. Та ясно все, да. Ну, Але і коли пане там ковід Євгене, був, там трохи логістика порушилась, вже там та почались ясно. затримки з Пане виробництвом. Євгене, у нас, Це буде колапс. на жаль, сплинув час уже нашої великої розмови. Я думаю, що завдання європейських інтелектуалів, до яких ви належите, це крім усього іншого, крім підтримки України прямої, доводити західним елітам, що залишити Росію такою, як вона була, і законсервувати її, і співпрацювати з нею, як і коли з Радянським Союзом вони хотіли співпрацювати після вже Горбачова. Це абсолютно шлях у нікуди, і він призведе просто до нової війни. Я дякую вам за вашу Абсолютно. позицію, за те, Я, що якщо можна, буквально одну так, так. хвилину, у нас, мабуть, є, ще просто дуже коротко підсумую. Дуже можлива така річ. От деякі кажуть, що а чому взагалі нам на Заході повинні допомагати, ми повинні бути вдячними, що нам хоч щось там дають. А тут треба розуміти одну просту річ. Безумовно, ми вдячні за те, що нам допомагають. Безумовно, Україна без західної допомоги це було б там, як цей трикутник смерті під час перших визвольних змагань би було, чи б там воювали у лісах, як бандерівці. Це з Другої світової війни. Тобто, безумовно, те, що Україна тримається, це безумовно через західну допомогу. Але справа в чому? То якщо це розглядати як якусь там доброчинність, це безумовно дуже багато. Але це не доброчинність, це інвестиція у світову глобальну безпеку. І якщо розглядати це саме так, а воно так і є, інвестиція в глобальну світову безпеку, то ця допомога, вона безумовно недостатня. І її надають недостатньо швидко. От якщо всі ці люди зрозуміють, це буде головне. Тому що, як я що кажу, якщо Україна не встоє, якщо навіть стоїть, але просто Росія не буде показово покарана, то це просто буде така передишка, і потім все почнеться по-новому, і все буде набагато гірше. Власне, це що я хотів сказати. Дякую вам, абсолютно повне бачення є з ваших слів. Дякую за те, що долучилися. Дякую глядачам телеканалу АТR за те, що ви нас дивитеся. Дивіться АТR далі. Дякую за запрошення.